Розмовляємо з народним депутатом України Батенком Тарасом Івановичем. Тарас Іванович, вітаю вас. Важкий сесійний тиждень? Не важкий. Ну, знаєте, краще, знаєте, якщо така буде робота в парламенті, краще в окрузі працювати, зустрічатися з людьми, з громадами, тому що ми бачимо достатньо непродуктивний цей тиждень, коли ряд фракцій періодично зривають засідання Верховної Ради. Це було видно за результатами вівторка, коли президент України вніс в Верховну Раду ряд постанов і змін в закону, вже прийняті закони щодо статусу окремих територій Луганської, Донецької областей. І принципові питання, від яких, можливо, залежить, скажімо так, якийсь спосіб зараз піде військове протистояння, війна на Сході, блокувалася, не блокувалася трибуна, а постійно переносилося засідання в рамках коаліції. І відповідно зараз ми знову маємо аналогічну ситуацію, коли ми маємо кілька десятків законопроєктів невідкладних і переноситься постійно засідання пленарне. Тому я вважаю, що це залежить, звичайно, від керівників коаліції, але мене дратує така ситуація, коли ми не можемо плідно працювати. Тарас Іванович, щодо особливого статусу Донбасу двом областям, що собою являє така постанова, що ми в майбутньому, коли таке може він отримати той особливий статус? Ну, я вам хочу сказати, що йдеться не про особливий статус Донбасу. Йдеться про особливі, скажімо так, форми ведення самоврядування в тих територіях, які є зараз фактично, по факту, не підконтрольні Україні. Тобто ці території, які є зараз окуповані російськими військами, і сепаратистами, терористами Донецької і Луганської областей. Закон відповідний був прийнятий минулої ще каденції, і він не може реалізовуватися, тому що фактично ми маємо втрачений контроль над цією територією. Що зробив президент? Президент запропонував механізм проведення дострокових місцевих виборів на цих територіях, які дозволяє, якщо чітко дотримуватися цих пунктів змін до закону, вже прийнято і проголосовано, дозволяє реалізувати в ситуації, коли будуть відведені війська, коли будуть підняті державні прапори України, коли буде визнана закони і Конституція України на цій території, коли фактично відновиться українська влада. І механізм проведення місцевих виборів – це чесні, прозорі, плюралістичні, багатопартійні, зі спостерігачами, тому всі ОБСЄ, і з іншими нормами міжнародного і українського законодавства. І я вважаю, що тут немає нічого поганого, тобто це в пошук додаткових можливостей для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Вони до кінця не вичерпані, ці можливості. Ми розуміємо, що Росія сповідує тільки одну модель. Це модель ведення війни і ескалації конфлікту. Ми, розуміючи, в якій складній ситуації знаходиться зараз і армія, і частина Донбасу, де втрачених понад 20% економіки, і в цілому українська економіка, коли світ сьогодні очікує все-таки кроки від України, наскільки вона буде використовувати всі можливі і неможливі арсенали для того, щоб зараз цей конфлікт фактично принаймні законсервувати, щоб не розросталося поле протистояння далі, тому що ми бачимо, що бойовики захоплюють інші території. Тому законопроект такий прийнятий. Рівно ж прийнята постанова звернення до міжнародної організації щодо ведення миротворчих військ, щодо реалізації на території України навчань з боку НАТО, учасників НАТО. Я вважаю, що це перший такий дзвіночок і приціл на те, що НАТО реально може зайти на територію України, принаймні в рамках навчання, але це дзвіночок насамперед для Путіна, для Кремля, пересторога для того, що фактично ми максимально тісно співпрацюємо і учасниками різних форм участі в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Це дозволить підняти боєздатність нашої армії, навчити наше військо всіма необхідними навиками, а також, звичайно, підтягнути не тільки бойове мистецтво, але підтягнути, я вважаю, інші форми боротьби, в тому числі включно з летальною зброєю, тому що питання надання летальної зброї не знято з порядку денного. Зрозуміло. Тарас Іванович, ще таке про внесення змін до деяких законів України щодо організації роботи Верховної Ради.
Ну, от ви сказали, наскільки я задоволений Верховною Радою цього тижня. Я не задоволений в силу того, що мордобой, який періодично трапляється в стінах Верховної Ради, а також блокування трибуни, коли один учасник коаліції блокує, бо не задоволений іншим учасником коаліції, я не говорю про опозицію, це дурне явище. І коли ви бачите, пан Ляшко провокує різноманітні бійки, коли спровокував фактично пан Ляшко тушку своїй фракції і потім не міг позбутися, виключивши цей чоловік перейшов в іншу фракцію, пан Мельничук, один з керівників Айдару, і він почав з ним боротися, доказуючи свою правоту. Хто кого там образив, ми не хочемо тут розбиратися, це не є предмет загальнонаціонального обговорення, повірте мені. Україна живе зовсім іншим, Україна в злиднях, Україна очікує реформ, які не відбуваються. А деякі представники пробують на фоні цього заробляти політичні бали. Тому такі зміни до регламенту, вони зумовлені тими явищами ненормальними, які є в стінах парламенту, і передбачають позбавлення депутатів Верховної Ради, які затіяли бійки, неучасті у парламентських засіданнях протягом 15 пленарних засідань. Рівно ж там йдеться про унеможливлення такого поняття, як «тушки». Ми знаємо, що це явище було присутнє у всіх складах парламенту, фактично, в тому числі останньому складі парламенту, коли із опозиції переходили в регіони. І зараз фактично ми маємо теж, скажімо, ситуацію, коли пробують перетягувати, витягувати ряд депутатів. Тому я підтримую ініціативу про те, що якщо депутат обирався від політичної партії по списку, чи навіть якщо він балотувався і був висунутий політичною партією і переміг, значить він повинен залишатися в форматі цієї фракції, якої, до якої війшов. Якщо він виходить із цієї фракції партії, яка його висувала, він має позбуватися мандату. За винятком тої ситуації, коли, скажімо, депутата виключає фракції зі своїх лав, якщо це мажоритарний депутат, тоді він має право, як відповідно виписано це в проєкті цієї постанови, має право, умовно кажучи, перекочувати так звані позафракційні, але не створювати чи не бути учасником інших фракцій чи депутатських груп. Я вважаю, що це унормує ситуацію, це збалансує ситуацію з різними переходами і виходами. Я вважаю, що свою правоту, що свою позицію можна і треба захищати в рамках цієї фракції, політичної партії, яка тебе висунула, підтримала. І це буде чесно перед людьми і перед виборцями, які голосували за того чи іншого депутата. Тарас Іванович, ще питання по телебаченню. Більшість каналів є комерційними, приватними, і тому висвітлюють інформацію в такому вигляді, якому потрібно її його власнику. І сьогодні настає питання гостро суспільного мовлення загальнодержавного. Ваша така думка на рахунок суспільного мовлення? Ну, я вважаю, бачите, ми створили Мінстец, тобто Міністерство інформації. Я не бачу цього міністерства, яким чином воно працює, для чого воно створено. Були застереження, ми фактично підтримали цю ініціативу, тому що нас персонально просив президент України на засіданні фракції, і така ініціатива реалізована. Але я більш ніж переконаний, таке поняття, як Міністерство інформації, знаєте, я його порівнюю так само, як і мої колеги, з Міністерством правди. Якщо б ми жили в інший час, це точно було б Міністерство правди, як писав Орвел, так, в романі 1984. Але я думаю, що це міністерство себе відживе, коли закінчуються бойові дії, а зараз воно виконує, напевно, цю функцію важливу стосовно пропагування і моніторингу ситуації, які здійснюють українські канали і мовники, які належать до різних груп і фінансових речагів. Стосовно суспільного мовлення, таке телебачення потрібне, я підтримую таку ідею. Я рівно ж вважаю, що воно має бути плацдармом і незалежної, об'єктивної інформації, а не тільки, якщо це суспільне мовлення, то воно повинно виконувати якісь вузькі запити суспільства. Ні, воно повинно виконувати якнайширші запити суспільства. І ми бачимо зараз певне нагнітання ситуації по ряду телеканалів, зокрема 112-му телеканалу, якщо ви спостерігаєте. Так? От, я теж підтримую те, що такі канали, які подають об'єктивне максимальне висловлення подій, незалежно від того, хто яку позицію займає, вони повинні мати можливість здійснити свою професійну діяльність, тому що це ми сьогодні, як ніколи, складаємо іспит на все. Іспит бути державою, іспит бути незалежною нацією, іспит бути європейською нацією і іспит бути демократичною країною. Якщо ми цього іспиту не складемо, ми можемо програти все абсолютно. Дякую, Тарасе. Дякую.